На Дніпропетровщину прийде справжня зима. Регіональний гідрометцентр попереджає про мокрий сніг, хуртовину та ожеледицю в середу і четвер 5 та 6 лютого. Температура опуститься до мінус 5 градусів. Непогоду до нас принесе циклон з Балкан. Спеціалісти попереджають про погіршення дорожніх умов та просять бути обережними водіїв і пішоходів. 7 лютого вже начисто невеликий сніг в день без опадів, на дорогах ожеледиться. Північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду, в день пориви 15-20, вночі 5-10 морозу, в день 3-8. І в принципі 8-9 лютого попередня консультація українського гідрометцентру, вночі в 9-14